Новий президент Ірану обіцяє не створювати ядерної зброї, а також підтримати будь-який дипломатичний план, який призведе до скасування санкцій. Про це очільник держави Ібрахім Раїсі заявив під час інаугурації. Раніше політик закликав Вашингтон негайно повернутися до міжнародної ядерної угоди 2015 року і зняти усі економічні обмеження, накладені адміністрацією Трампа. При цьому зустрічатися з новим американським лідером відмовився.